57 років поспіль Вінницький національно-технічний університет приймає першокурсників. Серед восьми найбільш затребуваним є факультет інформаційних технологій. Більш ніж 300 студентів – іноземці 26 країн, найбільше з Еквадору. Цьогоріч розпочне роботу програма співпраці з китайськими навчальними закладами. Ми починаємо працювати з китайськими університетами по програмі 2+2, тобто коли 2 роки студенти навчаються в себе вдома, а 2 роки бакалаврського освіту отримують у нас. 31 серпня на стадіоні навчального закладу провели обряд посвяти і зарахували у свої лави більше 1000 студентів. Збентежені колишні школярі очікують початку урочистостей, та не менш хвилюються їхні батьки. Трошки почуття такі хвилюючі, досить хвилюючі, ніби я недавно сам поступав в цей навчальний вуз. По-перше, технічний вуз, технічні професії найпотрібніші в нас в країні. Вибрав автомобільне, бо автомобілі будуть, вони будуть розвиватися. Їх треба підтримувати, їхній розвиток. Ректор університету привітав першокурсників з важливим кроком у доросле життя та наголосив, що студент ВНТУ повинен добре володіти інформаційними технологіями, бути креативним і знати як мінімум одну іноземну мову. Університет надає надзвичайно широкі можливості в розширенні ваших інтелектуальних можливостей. Фактично, з цього року це вперше студенти можуть навчатися в стартап-школі і можуть свої інтелектуальні ідеї реалізувати в бізнес-проекти і ставати успішними бізнесменами. Незважаючи на те, що ситуація на ринку праці є достатньо непростою, але на сьогоднішній день є чітко визначена тенденція, що ми гостро починаємо відчувати дефіцит технічних персоналу, такої середньої ланки, який досконало володіє новими сучасними технологіями. Хотів би зазначити і побажати віри в те, що вибрана спеціальність дасть їм можливість бути конкурентним в своєму житті і творити великі справи на благо України. Далі, за традицією, запалення чаші знань, складання присяги та урочистий марш. Окрім Вінницького національно-технічного університету, посвята у першокурсників відбувається і в інших вишах міста. Святково вбрані у піднесеному настрої вже завтра колишні школярі вступають у доросле життя. Аліна Бабій, Андрій Кравченко, телевізійні новини Вінниччини.